Вітаю! Це прогноз погоди у ділових столицях світу. Я його ведуча Ірина Селюкова. Сьогодні розповім вам про робота, що допоможе інтровертам. А також про очікування синоптиків на 18 квітня. А поки перейдемо до новини. В Сеулі створили робота, який буде комунікувати зі знайомими одиноких людей. Пристрій слухатиме звуки в домі та передаватиме цю інформацію близьким, використовуючи аналогічного робота. Корпус механізму схожий на кішку з екраном, на якому відображаються очі, що передають різні емоції. Також на екрані встановлені датчики освітлення, температури, звуку та мікрофон. Пристрій визначає, чи знаходиться його господар вдома, в якому стані зараз помешкання і чи потрібна людині допомога. А тепер про погоду. В ділових центрах Європи переважатиме мінлива хмарність. У Мілані та Брюсселі синоптики обіцяють дощ. В столиці Бельгії стовпчики термометрів покажуть 22 градуси вище нуля. В Лондоні та Амстердамі зафіксують плюс 19. Гостям більшості головних міст Америки також надобляться парасольки. Без опадів обійдеться лише у Нью-Йорку. Повітря тут прогріється до 12 градусів вище нуля. У Торонто термометри зафіксують плюс 5. А в Мехіко традиційно найтепліше – 25 градусів із позначкою плюс. В ділових столицях Сходу погода буде різною. Повітря у Токіо прогріється до 17 градусів із плюсом. Стовпчики термометрів у Пекіні зафіксують 26 градусів вище нуля. В цих містах пануватиме мінлива хмарність, а найтепліше серед ділових центрів Сходу традиційно у Делі – плюс 36. Хмари сьогодні дісталися ділових столиць Об'єднаних Арабських Еміратів, Єгипту і Саудівської Аравії. Стовпчики термометрів в Абу-Дабі покажуть 28 градусів із позначкою плюс. В Дубаї буде на 3 градуси тепліше. А в Ер-Рияді дощитиме. Тут, а також у Каїрі зафіксують плюс 32. 18 квітня погода в ділових столицях дещо змінилася порівняно з минулим днем. В Брюсселі, Мілані, Вашингтоні, Торонто, Мехіко, Пекіні та Ер-Рияді дощитиме. А максимальну температуру сьогодні зафіксують в столиці Індії. З вами була Ірина Селюкова. До зустрічі!